Так, це приклад міни, яка була тут знайдена. Керівник операційного напрямку «Хало Україна», який курує роботу групи дистанційного зондування, Меттью О'Каллаган, розповідає про застосування дронів у роботах з розмінування в Україні та на Миколаївщині, зокрема. За словами фахівця, це пришвидшує процес, дозволяє більш ретельно і безпечно обстежувати територію. Також важливо, що на ділянках, де можуть бути протитранспортні міни, є висока трава. Для її зрізання нам необхідно запускати механізовану техніку, яка може підірватися. За допомогою цих знімків ми можемо виявити протитранспортну міну і підійти якомога ближче до неї, зрізати траву і обійти міну. Меттью О'Каллаган працює в Україні з жовтня 2023 року. Раніше був в Анголі, Сомалі. Курс польового офіцера проходив у Камбоджі. У цих країнах вибухонебезпечні предмети залишилися після бойових дій 70-80-х років ХХ століття. Там, каже Меттью, схеми та способи мінування були простіші, ніж ті, що він побачив в Україні. В Україні складність замінування значно вища, тому що використовуються протипіхотні міни, зокрема ті, що стрибають. Міни на розтяжках, протитранспортні міни, фугасні, тобто різні види боєприпасів застосовуються. Миколаївщина – одна з найбільш засмічених вибухонебезпечними предметами областей України. І особливо від цього страждають аграрії. Про це говорить Микита Крижановський, керівник операційного напрямку «Хало Україна» з гуманітарного розмінування у Південному регіоні. Багато фермерів у нас і, на жаль, дуже частим є випадки підривів на протитранспортних мінах. Меттью О'Каллаган також розповів, що фахівці відділу дистанційного зондування співпрацюють з інженерами-розробниками штучного інтелекту для прискорення процесу розпізнавання потенційних загроз на світлинах. Федір Бондар, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.